Ваш, ваш!
Чего?
давай, вже вход. Ось ліва! Два! Давай,
Степан! Стоп! Стоп! Куда идешь? Вдруг, что идешь?
Давай, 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 Thank you.
особи, ну, так, що, ну, як сказав. Юра, Юра! Yeah.
один зачинив. Ай! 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 Ай!
Yeah.
Опа. Так, іди, заходь, так, заходь. Омар, виходь. Yeah.
Виграв госпіталь. Чого ж ми? Миколаєва прийшов. Великий. Станіслав Станіславович. Свідки? Шокує мені! Я не знаю, что это будет.
бачив, як я вип'ю. Ти то крики. Для гаражі я то трошки наліч. Я перепрошую. Дай куди тут, але перестивайся, то буде знову буде. Yeah.
Гоша, один! Thank you.
Коля. Коля. Ну виходь. Коля. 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 Коля, Коля. Заходила в сайт. Тобто пожалів, що буде. Маш, приймай. Сзади. Результаты сразу.
Thank you.
Так, заміна. Панек. Thank you.
Давай!